Постріли, вибухи і майже справжні поранення. В умовах максимально наближених до бойових зустріли річницю створення підрозділу курсанти навчальної медроти 169-го навчального центру. Сьогодні ми тут проводимо тактичні навчання. Тема навчань – надання медичної допомоги у випадку нападу на автомобільну колону в зоні АТО. І йде відпрацювання надання домедичної допомоги, екстреної медичної допомоги та медичної евакуації. За короткий час у медичній роті відновили кадровий потенціал і налагодили навчальний процес. Ми в першу чергу запрошували і викладачами, і інструкторами тих військовослужбовців, спеціалістів військової медичної служби, які мали бойовий досвід. За сприяння командування та волонтерів медроту оснастили сучасними навчальними матеріалами, фантомами та імітаторами. Рани на курсантах виглядають як справжні. Для найбільшої реалістичності в процесі навчання нам потрібні манекени, тренажери. І ви бачите, в нас є спеціальні гримерні роздільні матеріали. Протягом року на базі цього підрозділу підготували близько 700 фахівців для українського війська. Під час навчання медиків намагаються зробити якомога більш універсальними. Зараз ми працювали у групі спецназ, працювали двоєчками, захищали жовту зону і переходили в зелену зону. Ми готуємося і як піхота, і як медики, бо на війні можна стати ким завгодно. З нагоди свята кращих військовослужбовців та волонтерів нагородили відомчими відзнаками, грамотами і подяками. Олександр Візгін, В'ячеслав Назаренко, Олександр Штупун. Військове телебачення.